Цей реанімобіль призначений для транспортування найменших пацієнтів – новонароджених діток, які потребують неонатальної допомоги. Його подарували благодійники Сумській обласній дитячій лікарні. Володимир Яременко показує, чим оснащена автівка. Спеціальна каталка із встановленим BabyPod 2. Це спеціальна система для того, щоб перевозити новонароджених дітей у безпечних умовах. І це дуже важливо, оскільки раніше це використовували різні інкубатори, то ця система є більш новішою, більш сучаснішою. Окрім транспортного кувезу, реанімобіль оснащений іншим сучасним обладнанням. В ній є спеціальний ШВЛ транспортний для діток, в ній є відсмоктувач, в ній є також спеціальні ковдри передаємо для того, щоб перевозити діток. Також тут є і монітори, і дефібрилятори для того, щоб можна було надавати повноцінну допомогу для дітей. І, власне, тут обладнання в цій швидкій на суму більше 2 мільйонів гривень. За інформацією Володимира Яременка, загальна вартість цього реанімобіля з обладнанням – близько 3 мільйонів 400 тисяч гривень. Ми почали допомагати перинатальним центрам України, і коли звернулися саме в Сумський щодо потреби, вони попросили, якщо є можливість, допомогти з таким обладнанням. Цей проект вдалося реалізувати за допомогою благодійної організації Smart Medical Aid, Ukrainian Charity та фірми Aqualon. В автопарку Сумської обласної дитячої лікарні це третій реанімобіль. За словами директора медзакладу Ігоря Змислі, більш сучасний. В цьому автомобілі реалізовано декілька моментів, яких у нас раніше не було. По-перше, в нас є високий дах у автомобіля. Можна безперешкодно надавати допомогу в повний зріст. І лікарі, і які працюють, і фельдшери, які супроводжують, вони можуть це робити більш якісно. Той же BabyPod, який заміняє в цій ситуації, заміняє кувез, цього обладнання ще в Україні не було. Тут апарат оснащений турбіною, який ШВЛ. Деякий час він може працювати без забезпечення кисню і без забезпечення стисненим повітрям. Це нові можливості, які йдуть для дітей. За інформацією Ігоря Змислі, реанімобіль почне обслуговувати найменших пацієнтів за 2-3 тижні. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне, новини Суми.